Яким стоять не за гроші, ми просто держимо свою ідею, щоб була в нас нормальне життя таке, як і в Європі, таке і в нас. Ну, якщо ви будете рухатися в ту сторону, то ви не дадуть команду рухатися. Отче, ну давайте ще до чого вирішимо. Отче, скажемо, не пойдем. Не пойдем. Ні, репортер, нехай йдуть. Ми є повстанці за свободу, за вільну Україну. Ми прості селяни. Ми виступаємо проти такого диктатора, як Янукович. Я себе не можу назвати там якимось героєм. Та не бандитами, не окупанти, люди добрі, зрозумійте нас. Я боєць, я боєць. А ви откуда? З Вінниці. Да, я Київ, з Києва, да. Роботи немає. 4 суток тут, 4 дома. Їжу, відпочиваю. Я вже пенсіонер. Щоб жити, ні в кого правди не питають. Щоб жити, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверджуюсь, бо я живу. Я не інвалід. Я нормальна людина, в котрій не працює ноги. У нас інваліди, головне пристанище – це Верховна Рада. Інваліди на совість, честь, погляди на життя і, мабуть, на шлунок, бо їм треба 4 бутерброди, мені 2, їм 4. Чего же вы не на тележке атаку идете? Если бы это реально атака, я не уеду никуда. Ну а как вы убежите, дорогой? Там пацаны взяли и потащили по-быстрому. Вот это? А где граммофон? Мне надо мой граммофон. А где он? Где он? А где он? Туда не пройдет. Ну не надо ехать туда, алло. Просто за молодежь. Я стою за молодежь. Ну не будет хватать мешков, в принципе, мое тело может заменить 3 мешка на баррикаде. Дружини нема, рабів ростить. Ну розумієте, рабів всі для цієї країни ростить. Я вільна людина. Я взагалі з Києва. А ви... Я очолюю велике підприємство. Ну, героєм я себе не назву. А герої ті, хто полягли тут. Я звичайна людина, я є шофер. Шофер, я не є інтелігент. Я не... Місяць назад зі стояв бойовий афганський генерал і різав м'ясо. Понимаете, для борща. Мы не уйдем с Майдана до тех пор, пока не будет принято полностью решение, пока не переизберут всю Раду, пока не переизберут весь аппарат. Тому я закликаю світи, народи, світова спільноту, зрозумійте,
що ми не є бандити, ми не є злодії, ми мирна християнська. Ми хочемо побудувати мирну християнську державу. Допоможіть нам побороти ту бандитську нечисть. Нині годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті вогна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенна плідона Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молися нас грішні, нині годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті вогна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенна плідона Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молися нас грішні, нині годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті вогна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословен плід твого народу. Хлопці, які там стоять, вони пройшли інше життя, але ті хлопці дійшли до того ж, до чого дійшов Шевченко. Я є син Божий, я відповідаю за весь світ Божий.